Я Сергій Шеремета, заступник начальника управління лісового та мисливського господарства. Багато хто мене знає. В руках, бачили, взяв бумажки з собою. Це нічого, це всього-навсього указ президента, за якого ми всі тут зібралися. Про що я хочу, не знаю, розказати, мабуть, все-таки розказати. Це все ми послухали. Ви всі живете на цій території. Я теж тут живу, теж тут хожу. Ясно, людям болить думка. Але кожна людина, але не у всіх людей ця думка є однакова. У кожної людини вона є інша. І якраз тут полеміка сьогодні створення Ківерцівського парку. Якщо можна, я почну трошки не з того. Ми розговорюємо перепони для створення. Що ми маємо на сьогодні? Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо указ президента. Все тут чітко виписано. Чого ви не виконуєте зразу все? От і все. Ви ж сьогодні питань влади, ви повинні на другий день не вийшли. На сьогодні ми маємо указ президента. Так? Так. І тільки одна фірма. Фірма Остапа Бендера створювалася, починалася. Фірма називалася «Рога і копита» із директора. Коли спочатку шукали директора, потім шукали фірму. Це так. Кусочок відповіді, так і було. Значить, ми живемо в цивілізованій державі. Я так рахую, ви так теж думаєте. Так, є указ президента. Є указ президента, є порядок оголошення заповідних територій і порядок... А може він помиляється? Він не обговорюється. Сьогодні ви сказали, що цей указ є правильним. Він вже не помилився, бо він вже є цей указ. Так? Так. Значить, всім в цьому указі, Зиновій Богданович сказав, тут все прописано, хто що має робити. Були закиди були на управління лісового господарства, на владу. Перше. Указом президента передбачається створення національного парку на площі 33 400 гектарів. Раз. То, що стосується земель Державного лісового фонду, управління лісового господарства, постійний лісокористувач, Суманський лісгосп, дав згоду 22 тисячі відходить від Суманського лісгоспу. Із тих 22 тисяч, 1600 іде з вилученням, повністю вилучається, це будуть землі майбутнього національного парку. Залишок залишається в постійному користуванні державного підприємства «Суманське лісове господарство». Далі вам буду пояснювати по цьому всьому. Лишається в нас частинка 22 тисячі так? І 33 тисячі 400. Розказували за листи, за людей. Ви починали з Конституції. Кожна людина має право. У кожної своя думка. Комусь не подобається, тут є люди теж своєю думкою, і вони, ці люди, праві, по-своєму праві. Так? Значить, отих 34 тисячі, що написано в указі президента, якщо взяти карту, є цілісна частинка, як цей листочок, 22 тисячі, то, що пропонували ми, всі ліси збиті в один масив під національний парк, і то, що в указі президента розкидані ділянки, там кусочок, там кусочок, там кусочок. Може це не гарно, але показую пальцем, бо немає як показати. Нецілісний масив. Я рахую, що воно все-таки має бути все по-розумному. В майбутньому можна піднімати питання про збільшення до якоїсь там енної площі того парку. Але на початку воно має бути компактним, цілісним масивом, як той самий парк в Шацьку чи парк, будемо казати, при 500. Були підписи людей, було звернення від обласної ради, від обласної адміністрації, щоб звернути увагу на це, і щоб парк лишити створення цілісним масивом без тих кусочків, які розкидані зовсім далеко є, будемо казати, де пальче, де лопатень, і там клаптик, який щось буде відноситись до того парку. Навіть де лісхозах? Да. Навіть ото лісхозах, щоб ви знали, де будинок культури лісхозах, той парк ми називаємо і той, хто квіт. Ви, може, не знали, тому ми займаємося.
просто, чого було це звернення людей і чого було звернення до Мінприроди, щоб парк зробити цілісним. Лісники, з чого починалося від лісників погодження, воно так і лишилося. Лісники ніяких перепон ніхто не робить. Воно є. Воно є. Нема ніяких перепон. Тепер далі. Щоб ви зрозуміли. Значить, є указ президента. Можна зараз попутне питання поправити. Якраз говорите, хочу хотіти. Значить, ми на перших порах, перша цифра була 60 тисяч, потім була 51 тисяча, потім була 43 тисячі, потім вийшли на 34 тисячі. І все це робилося тільки завдяки тому, що цьому управління лісового господарства не погоджувало певні площі, і ми їх вилучали, не могли включити до парку. Значить, мова йшла про те, що зубр має бути обов'язково в національному природному парку. На сьогоднішній день загальнозоологічний заказник зуб, чи як він там називається, не включений. То, що принципово Ківерцівський держлісгосп не погодив. Через те получився розрив. Оці 10 тисяч по зуброві, якби війшли в національний парк, був би суцільний масив. А так ви самі зробили те, щоб його отримало площа. Але ми не можемо разом з тим, коли Луцьке військове лісництво хоче бути в національному парку, відмовити йому в цьому. Люди хочуть, і ліси заслуговують кращі ліси, ніж у вас, в військовому лісництві. Через це вони включені. Ми говоримо про указ президента про 33 тисячі. 34 з половиною. 33-400, так було. Так, 10 особливо. Добре. 33-400. Так? Так. Так. Чого? Ми говоримо сьогодні про указ президента. Слухайте, ну наша так... Ми говоримо сьогодні про указ президента. Добре? Зубр давайте опустимо, зберемося інший раз. Говоримо про указ президента, який ми... Вони будуть